1-0. Виграли. Виграли, да. Тоді пішли, а червона зірка виграла 3-1. 3-1, так? Да. Пішли прирульно. Пора спати. А тут точно що було. З пенальті одразу забили. А я взагалі думав, ми ці виграли. Потім ті повтикали ще раз. 2-0. Потім ті з пенальті забили. 2-1. А в кінці одразу вже їм ще. Там у них тоже свіч, так? Ні, у них свіч. Нас починають. Може, у них свіч свіч? Ні, ні. Готов! Удар є! Де туди голову? Починайте село. Острополь. Там десь залетає, але не все. Є два півбуга, теж південні. Ні, то буг. Південні буде просто буг. Запит і запит. Ну, до речі, це була помилка, там російський, який слідуватель, який написав південний буг, то насправді річки, там називався річка Буг, а тут Бог. А він просто зробив помилку, він подумав, що тут теж Буг, і переіменував, там написав західне, а тут південне. А насправді річки називалися по-різному, Буг і Бог. Старший,
Ну что, будем на солнце подготовки китайцев. Мало на локомотиве играть. Але перенести сюди. Але за то, що дощ? Так, так. Вон и клиент какой-то. А, да, я. Плакат. А? Плакат. Ты кто? Плакат. А что плакат? Веду ко мне надо. Здесь не за рот он опять же золото. Здоровье. Как я футболист, как и тихо, но удар мой сам. Там что-то Червона Гірка 2, перші ліги, кажуть, города лідер. Ну, першої ліги, так. Да. Ну там тільки два тура ж пішло. От завтра у нас гра, тетра, Червона Гірка. Знову ти кого в 11 годин, так? Ні, на 9 школі. На 18 годин. Походу їх штрафнули і вони знялися, так? Це база, ну, районні є президент. Що? То забудки покупляв всі, що все, нас покупляємо, все ясно там. І на тільки він сказав. Thank you.
Thank you.
це ж хто ходить коло плакатів? Це ж хто? Побачу, це Андрюша. Да. Ні, це Ні. То це президент Гайдермана. Да. А то Костишин робить? Ні, то Соболєвський. Уже може прийшов вибирати. Там так і Да, ну и Витя причина. Тут такий порив вітра великий, і мене це погнало в цей ворота. Він підняв високо, знаєш, він заткував, він не достав мене пустився. Таке буває. Всяке буває. Вже це не так давно було, як це вже в Букані вже ми просто не побрали. Thank you.
Михайлова, за. Вообще, это все А тут он что тренировал? Детей тут? Их тренировал, да, детей. У него есть новенький, ничего, в его себе. Тут был трудный великий не играл, там вообще все напасть, что только сильнейший играл. Ну, я вообще не тут за ротор играл, да? Ты не зараз за ротор играешь? Ну да, да. Друже, ты коли с бутылкой він, Женя Шматов, вон ты раз Женька грав за ракету. Свою игру відіграв, футболка така, я знаю, здорово, що ти підключив. Групи Карла Случинку! Не треба на кілка робити, а просто підставити його і робити кілок, і зробити пустити. А так кілок і... Просто нічого. Камеру взяла? Ну да, но я ходил трошки что-то тоже. Холодно тут, правда? Вітер так підтримує, я тільки подумаю, як це. Після цього матчу має бути, я не знаю, там буде перерив десь. Він вкрізь за все почнеться 2 часа. Два тайми по 30 хвилин. Вона ж тобі так не сказав. Ну а хто би за статтю тобі лишив? Я зараз би пішов, що ти отримує. Так само, як ви. Так, раніше, і ти раніше, думаю, до пів четвертої. Просто він бачу розклад трошки менший, не можемо бачити. Давай ще я на велику зайду, давай сразу додому, я тут уже перемерз, я там ще замовився, там теж стадіон побував. Все равно мені холодно. Треба було зимову куточку дихати.
Даже если не сидит такой зимой, она же не смеет. Получай, я иду, думаю, что стоит голень, бог и так, я думаю, что не смеет. Два глаза. Я слепкую, если что-то еще. Кажу, куда цей, пожалуйста, юдика. Ю-19, Голень и Терновский, не США, вони в пару днів, вони були певні ті назви. Там Голень і Річі. Гол! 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 Я так тобі кажу. Там воно так построєно. Правда, вони сильні, що такі люди не гравали. Я там ще може затримуюсь, щоб деньги поки віддали, але вони не десь. Але вони Танку, всі вже квартири перероблені. На квартири. Так. Боже, як я ще був, то вже був там на квартири перероблені. Так, я перероблений. Якому це? У 2002 році. О, це вже, так. 97 вже раку два побували. Це гроші давали спеціально прогарі. А потім не самі там, який з ними мав подумані. До того, що ви там працювали. Да, да, да.
то м'ячом він попав йому. М'ячом попав. Перший раз м'ячом, а потім вже... А потім вже, так, да, він зацепив. Потім, мабуть, цього там не Я уже ухожу через 2 минуты. Все, Зай. Бегаешь в параллели. Бегаешь в параллели. Сходишь с таким, вот, школу. Раз матч заканчивается. За останние минуты. Алло. Да-да, привет. Что там по чемпионату области? Тебе рапорты скинули? Thank you.
Другий що? Ага, я понял. Ну то скинеш мені їх, добре? Там, якщо там другий буде, то я заповню. Тут Подолі грає U18. Виграє. Так, там нема часу. Хорошо, давай, давай, без сказати. Що по 20 гривень? За рапорт, за місяць, за день? А коли відео буде більше? Які? Ну, за 20 гривень. Фініш? Давай. Там зараз от якийсь студент, на перший з города грає на тому футбольному полі там. Я на велику не можу жити. Я хіба що біля десь дому наш. Змі на карточку. Карточку. Дати карточку. Дати тобі карточку. А де я їх купив? А зараз там перші з города проходять, по першій нігі там тут граємося. Дуже дозволено заходити. Зробили біля городину, і там нас дві, там капостеля. Так, в тебе є це, як він називається, то, що ззаді стоїть. Багажник. Мама не чим прив'язати, не скажу. То ти не будеш бігати? Ну, хоч дам тобі, знаєш ти. Та ти ні, я не хочу, ти вже раз дав мені карточку, але я чоловік її застопорила, бо ти не знаєш. Я знаю, у вас треба. Новатор не знаєш. Нічильники розпочали, коли там до самолетів робили апаратуру. Все, зайка, мені треба йти, зараз останній атак. Так і вон, там, де телевізор маленький, телефони робили, то той оке. Ну, там, де там, як завода, то треба. А новатор пекує, робить. Цінники робили, навозили на газ, нічильники там. Автоматики, для цього, для... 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 Для...